Гарна новина для всіх мешканців нашого міста. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив, що Кременчук отримає грант для придбання мобільних котелень. Це гроші, які не треба буде повертати. Як відомо, виділення гранту погодила північна екологічна фінансова корпорація Невко. Загалом місту виділять більше 4 мільйонів євро грантових коштів. Вони будуть спрямовані на придбання та встановлення електричних та мобільних котелень. Це потрібно для того, щоб зробити надійнішою систему централізованого. Опалення Кременчука на тлі загроз ракетних атак російської армії зауважив Юрій Шаповалов. Народний депутат висловив глибоку вдячність давньому партнерові Кременчука корпорації Невко, які відгукнулися на прохання про підтримку і допомогу. А також велика подяка уряду та народу Данії і фонду фінансування сталої інфраструктури Даніда. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.